На каналі ТВ5 програма «День підсумки» в студії Олена Зайцева. Вітаю вас сьогодні у випуску. Нові можливості завдяки спеціальним ресурсним кімнатам. Як впроваджується нова українська школа у Запоріжжі? Поки діти на канікулах, вчителі вчаться. Вони опановують правила надання невідкладної допомоги та алгоритми дій у надзвичайних обставинах. Відродження колишньої слави. Із рахунком 2-0 юні гравці «Металургу-1» здобули ще один останній в цьому році трофей. Скористався службовим становищем і привласнив подарунки. Поліцейський пес Бен у вільний від служби час теж любить гратись. Конституція України в очікуванні змін. Президент України Володимир Зеленський подав на розгляд Верховної Ради законопроект 2598 щодо децентралізації влади. Сьогодні його обговорювали у Запорізькій облдержадміністрації. Згідно з проектом закону, правовий статус міста Києва як столиці визначається окремим законом. Громада – первинний суб'єкт місцевого самоврядування і, як запропоновано, юридична особа. Кілька суміжних громад формують округ. Округи об'єднані в область. У Запорізькій області є три моделі адміністративно-територіального устрою. Там три проекти, три бачення, над яким працювала наша адміністрація, вся робоча група. Всі ці предложення були розроблені. Ми основувалися на методику, яку нам доводили, да? Кількість населення, це території, площа і відстань один від одного населеного пункту. Депутати Верховної Ради схиляються до формування 5 округів без міста Токмак. Однак місцеві чиновники кажуть, що районів має бути 6 з основними містами – Запоріжжя, Енергодар, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Токмак. В результаті засідання цей третій варіант ухвалили з необхідністю подальшого доопрацювання. Я думаю, що в нас спостерігається така добра конкуренція зараз між територіями. Кожна територія залучає на інвестиції, просить бізнесменів, інвесторів вкладати в свою територію. І я вважаю, що кожному населеному пункту, кожному місту обласного значення, зокрема і Пологам, Енергодару, необхідно дати можливість проявити себе, необхідно надати можливість розвиватися. Тому ще раз підтримую третій варіант. Нова українська школа – нові можливості для дітей. Вже другий рік в Україні реалізується освітня реформа. Першокласники не мають домашніх завдань та не отримують оцінок. Натомість всю нову інформацію їм подають в ігровій формі. А для дітей з особливими освітніми потребами проводять заняття в спеціальних ресурсних кімнатах. Як нову українську школу проводжують у Запоріжжі, розкажуть наші журналісти. У більш ніж 250 класах у Запоріжжі цьогоріч розпочали навчання за програмою нової української школи. Більше 7 000 першачків займаються в оновлених кабінетах. Тут немає звичних усім парт, дітям не задають домашнє завдання та не ставлять оцінок. Натомість школярі займаються у навчально-ігрових осередках. Новий освітній простір з 1 вересня з'явився й у 85-й школі. До 1 вересня ми отримали і парти, і шафи. Вони ростові, вони мобільні, тому що якщо треба згрупувати дітей і працювати в якихось групах, які потрібно за навчальним предметом, то вони дуже мобільні і ми швиденько можемо їх переставляти. З'явився й новий дидактичний матеріал – ігри, пазли та конструктор. Клас поділений на кілька зон – відпочинку, ігор, досліджень та новин. Осередок досліджень у нас дуже цікавий. Ми там вирощуємо з дітками і квасолинку. Ми так само там доглядаємо за живою істотою рачок, який у нас з'явився. І також діти можуть і працювати за картами. Зараз от там у нас картами світу. Оновлені класи відкрили у 38 школах міста. На це цього року витратили більше 5,5 мільйонів гривень з міського бюджету. В цьому році за кошти місцевого бюджету ми зробили 45 абсолютно нових відремонтованих класів для першачків. Ми зробили повністю 31 ресурсну кімнату та закупили туди все необхідне обладнання. Також близько 700
нових комп'ютерів та ноутбуків закуплено. В кожний перший клас закупили по ноутбуку. А це вже ресурсна кімната. Тут займаються діти з особливими освітніми потребами. За словами викладачів, такий освітній простір дає дитині змогу краще соціалізуватись та адаптуватись до навчального процесу. Ми вважаємо, що ресурсна кімната – це безліч можливостей для дитини. В першу чергу, це організоване спеціальне робоче місце для створення розвитку дитини, для її гармонізації психоемоційного стану. Мені здається, що дитина в цій кімнаті отримує сенсорний розвиток. Це дуже важливо. Тут діти вивчають кольори, форми, нові слова та правила поведінки у громадських місцях. Для цього закупили мультимедійне, комп'ютерне обладнання та меблі. Ця ресурсна кімната, вона створена для того, щоб діти з особливими освітніми потребами могли розвиватися, могли навчатися обслуговувати себе. Здесь проводяться заняття корекційні з дітьми, як групові, так і індивідуальні заняття з дітьми. Вчителям зручно, а дітям цікаво. Це сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу, впевнений заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Сьогодні ми подивилися на прикладі звичайної школи, яке перевтілення вона отримала за цей рік, за останні 3 роки. І я вважаю, що дуже гарна програма, її треба продовжувати. Треба ще там 3, на мою думку, 5 років продовжити у такому темпі, і ми зможемо зробити те, що дійсно кожен освітній заклад буде мати отакий вигляд. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Поки діти відпочивають, вчителі вчаться. Надавати першу допомогу вчили педагоги в Запорізькій гімназії 28. Медики показали, як робити серцево-легеневу реанімацію та дефібриляцію. Провести заняття більш ефективно допомогло використання спеціального манекена, який придбали завдяки перемозі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Чим допомагає цей тренажер та що нового дізналися вчителі – дивіться далі. Заходить к пациенту желательно так, чтобы вы видели его лицо, если есть такая возможность, то есть со стороны ног. Первый контакт вербальный. Вы меня слышите? Что случилось? Алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях та правила надання невідкладної допомоги дізнались вчителі Запорізької гімназії номер 28. Для них спеціалісти навчально-тренувального відділу Запорізької станції швидкої допомоги провели кількагодинний тренінг. Учителя работают в школе с большим количеством детей, и очень важно максимально быстро начать оказывать помощь и не тратить драгоценные секунды до приезда скорой помощи. Заняття проводили з використанням манекена для серцево-легеневої реанімації. Придбати його вдалося завдяки участі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», котрий проводить комбінат «Запоріжсталь». Цей манекен дозволяє оцінювати глибину компресій, якісних компресій, якість іскусних вдохів. Тому ми дуже благодарні, що у нас з'явилася можливість продемонструвати роботу на такому класному манекені. І в подальшому ми будемо також тренуватися на ньому і наших сотрудників, для того, щоб і скора допомога теж могла підтримувати потрібний професіональний рівень. На планшеті, що з'єднаний з манекеном, можна оцінити якість надання допомоги. Такі іспити будуть проходити професійні медики. Вчителі ж мають можливість спробувати та відчути на практиці, як саме треба діяти та які зусилля прикладати, допомагаючи потерпілому. 30 нажатий на глибину не менше 5 сантиметрів. Смотрите, 5 сантиметрів, увидите тут зелену полосу. Ще глибше, глибше, глибше. Вот эта полоска должна стать зеленой. Ще глибше. Серцево-легенева реанімація – справа непроста, діляться враженнями педагоги. Було нелегко, тому що фізично потрібно було прикладати усилля багато, да, достатньо. І, звісно, оскільки перший раз, то достатньо волнительно і працювати, дивіться на манекени, на прибори. Ну, от третього разу похвалили, сказали, що все добре. Психологічно, да, я вже буду готова оказати допомогу. І найголовніше, що не тільки психологічно, а раз я вже спробувала, то я змогу і практично її оказати. Також під час занять медики вчили проводити дефібриляцію, яка вважається найефективнішим способом відновити роботу серця. Отойдіть від пацієнта. Не прикасайтесь, це може бути небезпечно.
Дехто з присутніх вже мав практику надання першої допомоги, але це не завадило отримати нові знання. Принципи надання допомоги з тих часів, коли я цим займався, багато років тому, дещо змінилися. Більше логіки, більше раціональних дій, з моєї точки зору. Навчально-тренувальний відділ швидкої допомоги вже провів подібні заняття з учнями у 6 школах та планує провести ще в 4 для вчителів. Ірина Дєдушева, Олександр Гоц, ТВ5. До парку за екстримом. У Гуляйполі здійснили мрію місцевої молоді, побудували майданчик для екстремальних видів спорту. За цей проект гуляйпільці проголосували ще на початку року. Місцева влада виділила 400 тисяч гривень. Майже рік знадобився для доопрацювання проекту. І подарунок під ялинку готовий. Задоволені і батьки, і діти. Раніше, щоб покататись на скейтах, велосипедах та самокатах, їздили до запорізьких скейт-парків. А тепер відточувати нові трюки можна і вдома. Сучасний скейт-парк – те, про що давно мріяла гуляйпільська молодь. Спеціальний майданчик з фігурами для катання тепер рідко буває безлюдним. Юнаки на скейтах, самокатах, велосипедах відпрацьовують тут свої навички екстремальних видів спорту. Авторами проєкту стали Влад Камай, нині студент Київського політехнічного інституту, та студент Оріхівського коледжу Влад Дібровський. Саме вони зареєстрували проєкт у програмі «Бюджет розвитку». До нас звернулася молодь, яка виявила бажання займатися екстремальними видами спорту. Тому було їм запропоновано поучаствувати в бюджетній участі. Ми їм допомогли зробити проєкт даний і реалізували цей проєкт саме для молоді, яка могла б займатися екстремальними видами спорту. З міського бюджету витрачено коштів близько 400 тисяч гривень. Тому я впевнений, що в подальшому наші діти мають те місце, де вони можуть займатися екстремальними видами спорту. І що саме головне, це їм подобається. Самі автори проєкту на презентацію скейт-парку приїхати не змогли. А місцеві юнаки залюбки прийшли обкатати такий бажаний майданчик. До цього у нас не було можливості де кататися. Ми катались просто в вулиці, в стріту, так сказати. Ми катались біля магазину, в парку, але зачасту ми просто заважали людям, вони нас кричали, виганяли. Ми з ними сперечалися, там навіть чуть не доходило до поліції. Ми дуже доволі цим парком, що його построїли. Скейт-парк реально дуже класний, на ньому можна гарно прогресувати та вчитися новим трюкам. Облаштували скейт-майданчик на території міського скверу. У межах реалізації проєкту розробили проєктно-кошторисну документацію, заасфальтували ділянку та замовили обладнання для скейт-майданчика. Тут 3 спеціальні гірки з різними доповненнями для виконання трюків. Тепер, кажуть гуляйпільці, це ідеальне місце для активної молоді і приходити сюди цікаво як самим спортсменам, так і просто глядачам. Дідусь оцих внуків наших гуляйпольців. Сирок, іди сюди. Тому я дуже радий, що в нашому місті зроблено такий парк. І тому ребята оці всі наші не їдуть у Запоріжжя, тому що вони ждуть кожен вихідний, щоб покататися. А тепер вони тут всі збираються. Також біля майданчика зашпаклювали стіну. Наступного року на ній намалюють мурал. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. Затишна оселя починається з під'їзду. Громадська спілка «Зелений центр» «Мединвест Запоріжжя» визначила переможців конкурсу «Чистий під'їзд». В 4-му етапі взяли участь близько 500 мешканців багатоповерхівок. Гуртом прибирали, прикрашали. За це отримали не лише естетичне задоволення від власних під'їздів, а й подарунки, які саме дізнавалась Анастасія Остапенко. У Запоріжжі обрали кращі під'їзди в межах одного з проєктів громадської спілки «Зелений центр Мединвест Запоріжжя». Конкурс «Чистий під'їзд» тривав кілька місяців. За цей час на масові прибирання вийшли більше 500 містян. Вийшло привлечь максимальне практично кількість людей. Тобто в під'їздах виходили вплоть до 100% віддачі було. Це говорить тільки про те, що у людей є бажання змінятися к лучшому, у людей є бажання працювати на результат і робити свої під'їзди, свої дома уютніше, симпатичніше, красивіше і чище. Обрати переможців було нелегко, кажуть організатори. Звертали увагу, звичайно ж, на чистоту та креативний підхід до оформлення під'їзду. Всім цим критеріям відповідав один з під'їздів ОСББ «Південь-1». За це й отримали винагороду – набір інструментів. В залежності від готовності того чи іншого під'їзду різні роботи виконувалися. И убирали, выносили строительный мусор, красили,
Там, где это все было сделано раньше, значит, цветы выставили, облагородили, приукрасили. Ну, что было приятно заходить в подъезд. Та, за словами переможців, головне – не подарунки, а те, що змогли донести думку мешканцям своїх багатоповерхівок, що чистота у квартирі починається з під'їзду. Отрадно те, що молодь, особливо діти, правильно реагують. Ми все-таки сподіваємося на те, що ми дійсно виховуємо підростаюче покоління в духі любви, уваження к своєму поміщенню, к своєму дому. Ну, а вже тих мудрих будемо десь теж підтягувати, щоб не відставали від молоді. Ще два переможці конкурсу отримали тамбурні двері та комплект поштових скриньок. В первую очередь это стимулирует людей, то есть это определенная мотивация, когда люди понимают, что они могут рассчитывать на какой-то результат, естественно, они включаются, у них загораются глаза, они работают и причастны к тому результату, который там они делают своими руками. З 23 грудня почався другий етап конкурсу «Чистий під'їзд». Подати заявку на участь можна на вулиці Дніпровській, 24, у громадській приймальні Зеленого центру «Метинвест» у Запоріжжі. Анастасія Остапенко, Олександр Булгаков, ТВ5. Як не стати живим товаром? Тисячі людей потрапляють у полон, відправляючись за кордон у пошуках кращого життя. Хтось їде вчитись, хтось працювати, хтось виходить заміж за іноземця. Та іноді, перетнувши кордон, світле майбутнє одразу перетворюється на жахливе сьогодні. В сучасному світі на експлуатації людей заробляють близько 150 мільярдів доларів. Работорговці все спритніше. Аби привернути увагу та підвищити рівень обізнаності щодо продажу людей, відбувся всеукраїнський фестиваль «Я не для продажу». Тож, як вберегти себе від потрапляння у паски, дізнавалась Милослава Бондаренко. Робота для дівчат, гарантоване працевлаштування за кордоном, прибутки у декілька тисяч гривень – це лише кілька пропозицій омріяного життя, але часто лише пастка, яка може кардинально змінити вашу долю. Ці соціальні ролики підготували учасники всеукраїнського фестивалю «Я не для продажу», аби протидіяти торгівлі людьми. Це відео творчо-аматорської групи «Backstage of Life» – переможець цьогорічного фестивалю. Зображення хлопчика-ляльки як символ того, що від торгівлі людьми часто потерпають маленькі діти. Тож розповідають про етапи створення відеоролику. Виходить, що кожна людина попрацювала з лялькою, тобто почала її рухати. І завдяки чорному фону, який ми самі також створювали, це був не хромакей, нічого такого, тобто все своїми силами, тканина і тому подібне, створювали ролик, рухали предмети. І вже на етапі монтажу ми робили цю картинку динамічною. Тобто робили кожен кадр під музику, підбирали спеціальну музику, яка передавала дійсно проблему, а не просто було музичним. Заради нових кет не варто продавати себе. Так називається відео команди Запорізької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Джерело», яке посіло у конкурсі друге місце. Аби втілити у життя власну мрію, не варто бездумно ризикувати здоров'ям чи життям, погоджуючись на будь-які умови, кажуть учасниці. Знімали протягом одного місяця, щоб показати, що людина може бути вільна. І не йти, коли друзі штовхаються у такій незручній ситуації, і щоб не було багато проблем із нав'язуванням. Торгівля людьми – це третій за прибутковістю нелегальний бізнес після продажу наркотиків та зброї. До проєкту комплексна програма протидії людьми серед шкільної молоді в Запорізької області за підтримки відділу з правоохоронних питань посольства США в Україні долучилися і працівники ювенальної превенції. Ментори благодійного фонду навчали працівників ювенальної превенції, як у подальшому працювати з дітками. Ювенальні поліцейські повернули до своїх робочих місць та почали проводити просвітницькі заходи у кожному районі нашої області, де повчали дітей, як не стати жертвами торгівлі людьми. За даними міжнародної міграції, за роки незалежності України понад 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, серед яких є і діти. Це лише офіційна статистика, котра не дає повної картини. Тож у поліції закликають уважніше ставитись до різноманітних пропозицій роботи, виїзду за кордон, аби не стати жертвою торгівців людьми. Якщо ж таке сталося, звертатись до поліції та громадських організацій, котрі опікуються цією проблемою. Милослава Бондаренко, Артем Герасимов, ТВ5. Щонайменше 7 дітей стали жертвами педофілів на Дніпропетровщині. Про це дізнались запорізькі правоохоронці. Неповнолітніх знімали на відео, яке розповсюджували на зарубіжних сайтах. Під час обшуків з'ясували, що потерпілим від 9 до 13 років. Також вдалося затримати двох
підозрюваних матерів, а чоловіка, який фігурує у справі, розшукують. У нас задокументована діяльність дійсно не один місяць це відбувалося. Діти з дітьми зараз працюють психологи, педагоги. Діти кажуть, що їх примушували до цих вчинків. І ми підозрюємо в те, що вони вступали в інтимні зв'язки зі своїми батьками, безпосередньо з матерями, а також зі сторонніми особами. За виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. У ході досудового розслідування було задокументовано факти виготовлення дитячої порнографії трьома особами, мешканцями, в тому числі Дніпропетровської області. На теперішній час трьом особам повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого Кримінального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Новий автобус для філармонії та 90 років Бердянському музею. Про це і не тільки. Дивіться далі. Його натхнення – заповідна Хортиця. На його світлинах – краса природи та життя диких тварин. Ігор Лавров презентував фотоальбом та виставку, присвячену острову. Найкращі новорічні прикраси створені власноруч, впевнені вихованці навчального центру «Грані». Баскетболісти Запоріжжя привітали своїх болівальників з новорічними святами, яскравою перемогою в останньому матчі року. Іграшковий крадій. Службовий собака позупив іграшки для дітей, вирішив, що все це для нього. На гастролі з комфортом. У подарунок до ювілею Запорізька обласна філармонія отримала новий комфортний автобус. На ньому артисти подорожуватимуть під час концертних турів. Транспортний засіб було виготовлено у єдиному екземплярі, враховуючи вимоги замовника. Директор філармонії каже, відтепер артисти подорожуватимуть в комфорті, а інструменти та обладнання убезпечені від поломок. Требования были прежде всего по условиям безопасности, по комфорту передвижения. И, естественно, это условия сохранности музыкальных инструментов, декораций, звуковой и световой аппаратуры. Если мы раньше выезжали, и у нас театральные костюмы находились непосредственно в салоне, то теперь багажное отделение увеличено. Оно изготовлено под размеры наших музыкальных инструментов, плюс установлені спеціальні вішалки для театральних костюмів. Кошти на придбання автобусу з обласного бюджету. Загальна вартість транспортного засобу – 7 мільйонів 416 тисяч гривень. Сподіваюся, що цей автобус стане, знаєте, таким щасливим знаком, і наші артисти будуть добиратись до найвіддаленіших куточків нашої Запорізької області для того, щоб показати свій талант мешканців. Точно знаю про те, що і в селах, і в селищах їх чекають і дуже ждуть. Зупиняючи мить, заповідна Хортиця, фотоальбом та виставку під такою назвою презентував запорізький фотохудожник Ігор Лавров. Йому вдається закарбувати яскраві пейзажі та цікаві моменти життя диких тварин. Подивитися на фотороботи можна в Запорізькій обласній бібліотеці, а придбати альбом у автора або в туристичному інформаційному центрі. Ірина Дєдушева дізналася про цікаві історії, які трапились з фотографом на Хортиці. Зберегти миті заповідної Хортиці назавжди. Саме це вдалося запорізькому фотографу Ігорю Лаврову. Упродовж 5 років він працював над створенням фотошедеврів. Дикі тварини, неймовірні світанки та заходи сонця, рідкісні рослини. Все це йому вдалося не лише побачити на власні очі, а й передати красу запоріжцям. Працювали зі мною Ольга Баглєвська, Володимир Любінецький, а також підключився Інститут сакральної географії. Вот. Они посмотрели, оценили эту, мою работу и сравнили ее на уровне научной диссертации, так как
В альбоме представлены уникальные снимки диких животных, их общение, їх повадки, манери. У Запорізькій обласній бібліотеці Ігор Лавров на персональній виставці представив 8 найкращих, за його словами, фоторобіт. Більше, близько 50, надруковані у збірнику «Заповідна Хортиця», а також у календарі на наступний рік. Ми реалізовуємо його, і його можна приобрести у автора, а також в Запорізькому туристичному центрі. Ми представляємо Хортицю і популяризуємо її своєї красі. Щоб зловити ту саму унікальну мить за допомогою фотоапарату, Ігор міг витратити навіть кілька днів. І поки створювався альбом, деякі його герої суттєво змінились, каже фотохудожник. Зокрема, показує нам родину оленів. Я його зробив, ще будучи в начальній стадії, фотоапарат держав 3 місяці в руках, після чого вийшов ось цей знімок. І от в кінці альбому вже видно, як він постарів. Ноги у нього вже підкошені, один рог такий старенький. Фотографувати диких тварин нелегко, а іноді й екстремально, розповідає фотохудожник. Сам приблизився. В цей момент я отримав сильніший адреналін. Він приблизився на розстояння порядка метрів 15, і цього було достатньо, щоб зробити його портрет. Після чого зустріч спокійно закінчилась. Уже вдома я дивився на фотографію, побачив його очі, вони були настільки добрими і пронзительними. Аби фотокадри отримали ще більше змісту, у альбомі їх доповнили текстовими підписами. Це, звичайно, задоволення працювати над такими знімками, тому що вони не поверхові. Ти наче занурюєшся в глибину цього кадру, поринаєш, він тебе теж втягує. Ну, власне, як і будь-якого глядача небайдужого. А мене, як редактора цих підписів, це змушувало ще напружити свої думки і напружити свою фантазію для того, щоб показати щось гідне. Якщо ви теж хочете наблизитись до заповідної Хортиці, завітайте на цю виставку до обласної бібліотеки. Фотографії експонуватимуться упродовж місяця. Ірина Дєдушева, Олександр Гоц, ТВ5. Прикрасити новорічну ялинку іграшками, створеними власноруч, мали змогу маленькі жителі міста. У неділю в навчальному центрі «Грані» відбувся майстер-клас зі створення новорічних прикрас. У заході взяли участь діти від 6 до 12 років. Докладніше про це Ксенія Кліщенка. Це красний у нас буде колпачок. Зараз я вам вирізаю запчасті на бороду. Борода состоїть із 2 запчастей. Клеять, вирізають та згортають. У кімнатах, де проходять майстер-класи, кипить робота. Діти виготовляють іграшки та поробки. Маленькі майстри мають змогу не тільки творчо проявити себе та створити власну новорічну прикрасу, але й отримують за це солодощі. Іграшки для наймолодших з 5 років – це листівки новорічні, або вже маленькі гарні новорічні гноми для дітей більш дорослого віку. Всі поробки з паперу. Є такі об'ємні поробки, які можна під ялинку поставити або повісити на ялинку. Діти отримують сьогодні нагороду обов'язково. Ті, хто прийшли в новорічних костюмах, від Миколая отримують теж подаруночок солодкий. Кімнати, де проходять майстер-класи, не були порожніми ані хвилину. Закінчивши одну поробку, діти переходять на іншу локацію. Вони із задоволенням створюють нові іграшки та уявляють, як будуть тішити ними своїх рідних. Ми сьогодні робили гномів, сніжинки і відкритки. Поділки, за які ми отримали конфетки. Вам подобається? Дуже подобається. Ми ще не закінчили. І полезно. Відкритки подарують родителям. Родним. Брату. Незважаючи на один принцип створення, кожна поробка по-своєму унікальна. Важко знайти хоча б 2 схожі. На майстер-клас приходять цілими родинами. Впевнені, головне – це радість дітей. Ми дізналися через соцмережу Facebook і вирішили, що це буде дуже пізнавально для дітей і цікаво. Зараз робимо дуже цікавого гномика новорічного, бородатого. Діти отримують задоволення, близько очей дітей, тому це дуже цікаво нам. Ми задоволені. Та у захваті не тільки діти, але й дорослі. Вони також беруть участь у майстер-класах. Сам захід тривав близько 3 годин. Загалом його відвідало близько 500 учасників. Участвуємо в майстер-класах, ходимо, дивимося. Цікаво навіть мені. Не тільки я дивлюся дітям, діти взагалі в восторгі.
настоящий сделали праздник для детей и праздник с пользой. Я думаю, что многие дети, которые сегодня пришли на День открытых дверей, здесь задержатся на какое-то время, выберут для себя интересные кружки. Центр «Грані» – позашкільний навчальний заклад, в якому працюють гуртки на будь-який смак. Заняття у них безкоштовні. Навчатись тут можуть усі охочі від 6 до 21 року. Директор центру впевнений, кожен зможе знайти для себе цікавий напрямок, а такі масові заходи приносять винятково позитивні емоції та святковий настрій. Скоро свято, і дітям потрібен святковий настрій. Дітям буде дуже приємно, якщо в них буде якась ялинкова прикраса, наприклад, яку вони створили власними руками та мають змогу повісити на власну ялинку. Організувалися, вийшли, зробили програму, щоб дітям було цікаво, і сподіваємось їм, так нам це вдалося. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5. 90 років на варті історії. Один з найстаріших музеїв Запорізького краю і Північного Приазов'я відзначає свій ювілей. У грудні 1929 року в Бердянську відчинив свої двері краєзнавчий музей. На сьогодні це три філії, одна із яких розташована в меморіальному будинку легендарного лейтенанта Шмідта і десятки тисяч відвідувачів на рік. Свято пройшло в атмосфері 19 століття, там побували і мої колеги. Урочистості з нагоди ювілею відбулись в одній із трьох філій Бердянського краєзнавчого музею – в меморіальному будинку Петра Шмідта. Саме в цій будівлі наприкінці 19 століття мешкала родина начальника міста і порту Шмідта. Саме тут пройшли дитячі роки Петра Шмідта-молодшого, який увійшов в історію як лейтенант Шмідт, один з керівників Севастопольського повстання 1905 року. Сьогодні 90 років краєзнавчого музею. І 80 років, і 85 ми відзначали у дворі музею Шмідта. А так як зараз холодно грудень, то ми вирішили відзначати на другому поверсі, де така атмосфера гарна, обстановка 19 століття. Аби гості відчули атмосферу майже вікової історії закладу, вихованці театральної студії однієї зі шкіл міста зіграли невелику сцену з життя сина колишнього градоначальника Бердянська. А от ти лучше проведи Женечку. Согласен? Доведем к самому дому. Ну как вы, Евгения, согласны? Під такою охраною я буду чувствувати себе в повній безпеці. Головних героїв зіграли 17-річний Олександр Пітюкін і 16-річна Софія Німак. Вперше в цих образах вони вийшли на сцену 3 роки тому. Я вже достатньо давно вживався в цю роль, прочувствував, узнавав історію цього героя. Ну, було, звісно, волнення, ну, переживання. Перший раз там публіка, камери, ну, страшно було немного. Я граю першу любов Петра Петровича Шмідта, це Євгенія Олександровна Чело. Познакомились мы благодаря его сестре Асеньке, вот, и мне очень приятно вживаться в эту роль. На урочистостях були і колеги ювілярів з інших міст і районів нашого краю. Дуже приємно було сьогодні привітати своїх колег з таким гарним ювілеєм. 90 років – це красиво, це гарно, з величезними досягненнями. Я пам'ятаю музей, коли він був один в колишньому гастрономі. Один із найстаріших, безумовно, бо всі інші музеї, Мелітопольський у нас трошки старший за наш музей, і наш Запорізький обласний краєзнавчий музей, дай Бог, в 2021 році 100 років відзначить. Бердянський краєзнавчий музей, крім будинку Петра Шмідта, має ще дві філії – музей подвиг і музей історії міста. Ці культурні установи протягом року відвідують понад 50 тисяч людей. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Матч Кубка Незалежності Танзанії між командами Янга і Рінга Юнайтед був перерваний через напад рою бджіл. Під час зустрічі на стадіон несподівано прилетіла величезна кількість комах, які атакували футболістів, арбітрів та глядачів. Інцидент стався на початку другого тайму. Учасники матчу були змушені лягти на газон, а потім бігти з поля, щоб хоч якось сховатись від бджіл. Через деякий час гру продовжили, перемогу здобув клуб Янг з рахунком 4-0. Запорізьким футболістам ніхто і ніщо не заважає впевнено йти до перемог. Про це і не тільки далі у новинах спорту.
Останні матчі чемпіонату Суперліги в 2019 році баскетбольний клуб «Запоріжжя» проводив вдома. Спочатку суперником був учасник Єврокубків та один із фаворитів сезону – столичний «Київбаскет». Уже в першій чверті травмувався найкращий снайпер запорізців Брендон Рендольф. Із пошкодженням догравав цей поєдинок ще один легіонер клубу Дейонте Сімонс. Запорізці не зуміли дати бій киянам. Поразка 60-93. Хочу, прежде всего, извиниться перед болельщиками за такую отвратительную игру. И хотел бы выделить, конечно, команду Киева, которая многоопытная, и очень хорошо использовала все свои сильные стороны против нас. И воспользовалась, ну, что называется, всеми возможностями, которые мы опять-таки им же и дали. У матчі із черкаськими мавпами запорізьці залишилися взагалі без трьох гравців стартової п'ятірки – Шевченка, Рендольфа і Сімонса. Тим не менш, команда показала справжній характер. Феноменальний відсоток реалізації дальніх китків посприяв ранньому лідерству – 14-5. Бомбардували ворожий кошик Мироненко, Липовцев і Столворд. Самовіддана гра на підбираннях та неймовірна підтримка фанатів допомогли запорізцям втримати переможний результат до завершення стартової чверті. Черкаські мавпи, які напередодні обіграли лідера чемпіонату «Прометей», були не готові до такого супротиву з боку господарів. Баскетболісти Запоріжжя навпаки спіймали кураж і виграли першу половину 50-30. Я перед грою команді сказав, що я прекрасно розумію, як грати проти Запоріжжя, коли на площадці буде Рендл, коли буде Сімонс. Але як буде Запоріжжя грати без цих ігроків, не знає ніхто. В принципі, ми предугадали, на чому будуть акценти, як буде старатися Запоріжжя компенсувати недостачу цих ігроків. Я предупреждав ребят, що там тот же, наприклад, Мироненко, який сьогодні видав, що це взагалі феєрическое. Це те, що случається, коли ігрок ловить кураж. Андрій Мироненко ще в першій половині реалізував 5 дальніх китків із 5 спроб. Максим Сандул мав 10 підбирань. Проте труднощів додавала травма Дмитра Липовцева і велика кількість фолів Антона Буцаллю, Столворта і того ж таки Сандула. У третій чверті черкаські мавпи почали грати агресивніше. Це призвело до 5-го фолу для Столворта, який мав 18 набраних очок і 9 передач. У ростері Запоріжжя залишилося лише 6 українських гравців. Гостям вдалося скоротити дистанцію до 10 очок. Андрій Мироненко продовжував максимально ефективно стріляти з-за дуги. Він мав 7 влучань із 7 можливих. Ми далі в Запорожжі просто почувствовати той баскетбол, в який вони грають. В який вони грають з року в рік, в якому составі та команда не була. Много трьохочкових, много свободи. Заключна чверть обіцяла стати надзвичайно важкою для запорізької команди. Антон Буц теж отримав 5-й фол, і в якийсь момент запорізці взагалі могли залишитися в 4-х. Коли Ілля Нємцу отримав розсічення голови, і замість нього з пошкодженням змушений був виходити Дмитро Липовцев. Однак героїчно команда Валерія Плеханова втримувала перевагу. У найскладніші хвилини відповідальність лягла на плечі молодих гравців. У клатчі цього поєдинку черкаські мавпи підібралися зовсім близько 84-80. У цей момент своє найважливіше підбирання зробив Максим Сандул. А Яків Тітов реалізував один штрафний, не давши супернику шансів для камбеку. Перемога всієї команди Запоріжжя 85-80. Ну, емоції, звісно, тільки положительні. Це була дуже, я би сказав, трудна перемога для нас. Считаю, что мы выиграли за счет того, что мы показали характер. Мы играли как одна команда. И учитывая, что у нас была сегодня ограниченная ротация, мы играли, так сказать, один за всех и все за одного. И считаю, за счет этого мы и выиграли. Проявивши бійцівський характер, запорізці зіграли максимально самовіддано. Андрій Мироненко завершив поєдинок з унікальним досягненням, реалізувавши 9 із 9 дальніх китків. Вражаючими стали 17 підбирань Максима Сандула. Усі гравці Запоріжжя цією перемогою зробили найкращий подарунок своїм вболівальникам до Нового року. Мені радісно, що наконець-то наші молоді хлопці знайшли себе в цій грі, що вони не просто десь допомогли, вони стали творцами этой победы. Но отдельно надо сказать тут несколько достижений, которые действительно заслуживают внимания. Ну, начну с того, что наш капитан Андрей Мироненко бросил трехочковый 9-9.
Я вам скажу, если так будет он бросать все время, наверное, все-таки сборная по нем плачет. И Максим Санду, 17 подборов, я вам скажу, это очень серьезный результат, очень серьезно нам помог, и нельзя не отметить этих ребят. Но надо отметить всех, все 8 человек – бойцы, все бились, все старались. Наступним для Запоріжжя стане чвертьфінальний матч Кубка України з Дніпром 5 січня у Палаці спорту «Юність». Руслан Левицький, ТВ5. Цьогорічне футбольне відкриття місцевий «Металург-1» 2011 року народження протягом року вигравав майже всі турніри. Найпрестижнішими осінніми змаганнями став Кубок пам'яті Віталія Сацького. Тоді маленькі місцеві вундеркінди ще на груповому етапі здолали одну з найсильніших команд країни – Донецький «Шахтар». Пізніше розібралися із сусіднім Дніпром та на подив багатьом гостям підняли над головою трофей. Їхньою наступною і не менш важливою задачею на майбутнє було завоювати Кубок. Кубок традиційного турніру вони здобували славу «Металурга». Така традиція зародилася, і ми її вже підтримуємо із року в рік. Плюс турнір проходить зимою, і треба його проводити в залі. Турнір проходить завжди благодаря підтримці наших меценатів. Меценатами є наші випускники, ті, які представляють наш міст, нашу країну на міжнародній арені. Також комбінат «Запорожсталь» і «Городський совет». Ювілейний 10-й турнір з мініфутболу вони здобували славу «Металурга» об'єднав 12 команд 2011 року народження. Фішкою цього турніру є те, що із року в рік склад кожної команди повністю змінюється, адже грають виключно 9-річні футболісти. На ювілейні змагання приїхали також гості із Харкова, Кривого Рогу та столиці. Дійсно приємно, що розвивається дитячий футбол. Ми в місті Запоріжжя продовжуємо ці славетні традиції нашого «Металургу». І дійсно приємно, що діти бачать результат. Саме наш вихованець Олександр Сафронов став переможцем чемпіонату світу. Це найважливіше досягнення для футболу і взагалі для будь-якого виду спорту. Не помічаючи перешкод, «Металург-1» вийшов до плей-офф, де теж натякав на те, що претендує на нагороди. Паралельно дивував уболівальників мелітопольський «Арес». У фіналі саме ці два колективи і зійшлися в очному протистоянні. Один із лідерів запоріжців та за сумісництвом капітан команди Арсеній Дудник мав кілька можливостей швидко відкрити рахунок, але м'яч не лягав на ногу. Під завісу першого тайму Богдан Скуліпа перекинув мелітопольського воротаря та відкрив рахунок. Перший гол помітно додав впевненості господарям. «Металург-1» продовжив пресинг, результатом якого став ще один гол. Цього разу м'ячем відзначився Платон Цибулько, який із центра поля пробив точнісінько у верхній кут воріт 2-0. Спочатку було дуже складно грати, тому що впевненості не було. Ну, потім вже, як перший гол залетів, вже стало все поспокійніше. А от гол з центра поля, коли забив наш центральний захисник, команда, ну, «Арес» вже поплили. «Металург-1» здолав «Арес» 2-0 та не тільки завоював останній у цьому році трофей, але й продублював успіх хлопців 2010 року народження, які торік теж здобули цей кубок. Микола Замирайло, Костянтин Грушко, ТВ5. Крадій серед копів. Службовий собака Бен, який працює в одному з поліцейських відділків США, вирішив напередодні Різдвяних свят привласнити собі подарунки, які призначалися дітям з небагатих сімей. Пес вирішив, що всі іграшки збирають саме йому. Все почалось з того, що працівники поліції складали у відділку подарунки, аж раптом помітили, що вони почали десь зникати. Все з'ясували за допомогою камер. Коли чотирилапий злодій засвітився, то намагався втекти від поліцейських з іграшкою в зубах. У песика була схованка під його столом біля ліжка. Наразі це була остання інформація. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Олена Зайцева. Гарних новин!